Головні теми цього тижня прокоментував голова уряду Володимир Гройсман. Ось що він сказав щодо майбутнього тарифів та Нафтогазу. Як працює механізм ціни на газ? Ціна на газ в Україні сьогодні 11 тисяч, приблизно 11 тисяч. Уряду дано право обмежувати цю ціну, і ми її обмежили 8,55. Це означає, що якщо ця постанова відмінена, то для людей цей газ може коштувати вже не 8,55, а 11 гривень. Перед тим, як починають сперечатись в судових порядках за постанови, треба зрозуміти, до чого відміна таких постанов може призвести. Відміна постанов, які знижують ціну на газ від ринкової, може призвести подорожчання газу для населення. Є речі, які в моїх силах, як прем'єр-міністра, а які речі, які поза межами моїх сил. І тому питання зміни ціни в нижчу її сторону поза межами можливості прем'єр-міністра. Поза межами можливості влади, і це рішення може бути прийнято тільки, якщо буде узгодження з Європейським Союзом, Світовим банком, Міжнародним валютним фондом. Якщо Україна прийме це в односторонньому порядку, Україну чекає відмова одностороння з боку міжнародних фінансових партнерів від співпраці і, як наслідок, глибока економічна криза. Контракт з головою правління НАК «Нафтогаз України» завершується 22 березня. Контракт на тих умовах, на яких він був закладений за один день, підписаний в 16-му році, за день або за два, до призначення нашого уряду міністром економіки, тодішнім міністром економіки, передбачав ряд умов, які ні українське суспільство, ні український уряд не влаштовує. Новий контракт ми можемо заключити на нових умовах. Перше, це має бути не захмарна заробітна плата, а реальна ринкова заробітна плата аналогічних компаній Європи. Це перше. Друге, там мають бути визначені дуже конкретні завдання для менеджменту компанії. Перше завдання – це проведення відокремлення газотранспортної системи державної власності, пошук міжнародного партнера на спільний транзит газу і продовження транзиту. Друге завдання, яке ми як акціонер, представники українського народу, ставимо перед Нафтогазом. Радикально, кардинально збільшити добичу українського газу. Для того, щоб ми могли відмовитись від імпорту, і це вплине позитивно на зниження системне зниження цін на газ. Що я хочу досягти цим? Перше. Кращий менеджмент за ринкову, а не за захмарну заробітну плату і бонуси. Чіткий план, що буде зроблено конкретно в 2019 році помісячно щодо продовження транзиту з 1 січня 2020 року. Чіткий план помісячний про збільшення видобутку українського газу і про вирішення всередині компанії ще ряду важливих системних проблем, які є тягарем компанії і бюджету країни. Тому в даному випадку всі рівні, всі відкриті, беріть участь у конкурсі, пропонуйте найкращі умови для держави, держава з задоволенням це оцінить.